тут родився, тут і виріс, в селі Старий Салтов. Коли почались дуже-дуже великі обстріли, були прильоти, горіли хати, нам прийшлось виїхати всією вулицею, тому що дуже на нашій вулиці багато бабушок-пенсіонерів. У Салтові почти 90% розбиті були. Нам виїхати ніяк, бо в нас мама 88 років і нікуди її діти. Ми тут залишились. Не ховалися, бо мама не могла в підвал спуститися. Я декілька разів спускалася, ну там не сиділа. Бо як же ти будеш сидіти, якщо мама тут? Світу не було, газу не було, води не було. Приготувати їсти ні на чому було, якщо так чесно сказати. Дров ніде взяти так. Дуже дорого дрова стоїть. Один складометр у нас 1500 гривень стоїть. А в мене пенсія 2800. 3500 гривень у мене всього-навсього пенсія. У мене 44 года трудового стажу, 44 роки. Бажання є, звісно, робити. Дай Бог, здоров'ячку ще дозволяє, якщо можу, то я б пішов би роботи. Ну, навіть так роботи немає. Не беруть. То, що 68 років. Шестакова, я там проробив на автобусі, людей возив. Війна почалася, усе розбили там, і вже возраст не тут. Не гарячий, ні? Ні. Вона так уже ж годів два, що так погано ходить, а зараз зовсім не ходить. Лежить і сидить. Піднімеш, вона сидить, ну на ноги вона не ходить. Все, красавиця. У нас багато тут онкохворих, дуже багато. Є такі жіночки, яким 80. Немає того, щоб тут можна було купити ліків. Для того, щоб поїхати в Харків, їм треба найняти транспорт, тобто машину, щоб їх туди відвезли. Виїхали молоді, бо там дітки. Всі ж боялися за дітей. Осталися такі, як ми. Тобто осталися або ж із старішими, бо куди їх дінеш. Або ж так, що осталися домівки, ж треба на когось оставити. Пока. Прийде теж. Дай Бог, скоріше б закінчилась війна. Дождатися дітей. Це моя мрія дуже велика. Полінка і Нікітка. Вони зараз з мамою в Ірландії. Це ж моя радість. Маленькі були, зараз підростали. Я їх так люблю. Проживаю сам, дуже самотньо, дуже. Ото в мене спасіння, дві собачки вдома. З ними общаюся, то як з людьми, та і все. А так, кажуть, Бог терпів і нам велів. Будемо ждати, будемо терпіти.